Задамі номер один приглашається Зеленко Денис Ака, Міка Цардем АО. Підготуватися до подару Нікіта АО, Тонарський Анатолій АО. Далі номер один. Запрошується Ака, Міка Цардем АО. Нагороджуються чоловіки 12-13 років, мінус 40 кілограмів. Васнєцов Віктор. Вольпов Марк. Живко Остап, Демський Ростислав. Час. Дамі номер один запрошується Зеленко Денис Ака, Міка Цардем АО. Увага, прохання всіх представників, в яких є спортсмени в категоріях 14-15 років, підійти до третього питання. Прохання всіх представників команд, в кого є спортсмени 14-15 років, підійти до третього питання. Вольков Марк, Васнєцов Віктор. Стас, Стас. Через стоп. Нагороджується чоловіків категорії 12-13 років, мінус 46 кілограмів. Гарилюк Владислав, Бендю Василь, Дідун Роман, Кубишкін Дмитро. Через сторону. Давай. Ось так, сюди і закидай. Спортсмени Бендю Василь, Гаврилюк Владислав, підійдіть, будь ласка, для нагородження.